Друзі, вітаю! Сьогодні приготувала ось такі апетитні та смачні курячі нагетси, які не потрібно смажити у великій кількості олії, мінімум часу на кухні і корисна їжа готова. Подивіться, яка рум'яна скоринка. Паніровка не суха, а завдяки додаванню твердого сиру вона дуже хрумка та апетитна. Всередині ніжне соковите куряче м'ясо. Із улюбленим соусом це те, що треба. 2 курячі грудки нарізаю невеликого розміру шматочками товщиною до 1 см. М'ясо відбивати не потрібно. Додаю сіль за смаком, 1 чайну ложку, трохи чорного свіжомеленого перцю, 1 столову ложку солодкої паприки. У мене світлішого кольору, бо це домашнє. Як я її готувала, є відео, залишу посилання та підказки. Тут паприку можна замінити на любу вашу улюблену спецію до курки. 1 чайну ложку сухого чеснику, 2 курячих яйця. Це ще й швидкий варіант приготування, так як потім абсолютно не потрібно довго і нудно кожен шматочок курки буде обвалювати. Спочатку в муці, потім у яйці, а ще потім у паніровочних сухарях. Усе робимо швидко, так, щоб без зайвих рухів і зайвого бруду на кухні. Сюди ж одразу 2 столових ложки зверху борошна, можна замінити його на крохмаль. Так буде ще смачніше, хоча дорожче. У мене він закінчився, але з борошном теж добре буде. Куряче м'ясо доволі сухе, і для того, щоб спеції краще розкрились, додаю ще 2-3 столових ложки рослинної олії, рафінованої обов'язково, щоб нічого не гірчило. Добре перемішаю і залишу трохи промаринуватись. І щоб мука розбухла на 20-30 хвилин при кімнатній температурі. Далі для апетитної рум'яної скоринки потрібно приблизно 150-200 грамів 1 склянку сухарів панірувальних. Тут за вашими коштами та бажанням. Якщо це буде тертий вчорашній батон, теж підійде. Додаю до сухарів 1 столову ложку без верху солодкої паприки та приблизно 50 грамів твердого сиру, натертого на дрібній терці. Має вийти ось так. Пройшло 30 хвилин. Висипаю до курячого філе паніровку, обережно усе перемішаю і все. Залишилось тільки розкласти на деко, застелене пергаментом. Залишки паніровки викладаю зверху на кожен шматочок. Подивіться, яка краса! Апетитна рум'яна скоринка. Запікались нагетси рівно 20 хвилин при температурі 180 градусів, режим конвекція вверх та низ. Найкраще смакують теплими, соковите м'ясо всередині і сирна рум'яна скоринка. Ось так із кетчупом чи любим улюбленим вашим соусом готуйте, експериментуйте, радуйте себе і своїх близьких смачненьким. А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!